Без загиблих минув сьогоднішній день у зоні АТО. Немає і поранених. Бойовики лише з десяток разів відкривали вогонь по українських позиціях. Однак і цього вистачило воякам на Донеччині. Адже там, неподалік Пісків, проросійські найманці били навіть з танка, випустили 20 снарядів. Неабияк дістається українським позиціям і біля Верхньотурецького. Днями там лише дивом вдалося врятувати двох бійців. Артем Сорокін далі. Пуля зайшла і... О, і ось виход, бач. Угу. Виход. Якраз плита ось, бачиш, де плита? Так. Командир показує скривавлений бронежилет бійця його підрозділу. Вище плити зайшла, і вона якраз попадає йому ось сюди і виходить, не цепляючи ні одної кісточки, ні одної артерії. Вийшла на виліт. Поруч із амуніцією пораненого – дощовик ще одного воїна, на якому так само загусла кров. Куля пробила армійцеві стегнову артерію, розтрощила кістку та застрягла в нозі. Там рана була настільки велика, що вона просто випала при наданні допомоги першої тут йому. Вона просто випала із нього. Кров'ю, з кров'ю вийшла ця пуля. Треба було нам зробити позицію. Ну і вони замітили нас. І одної черги, і двох із ПКМ. Та усе минулося. Вояки вижили завдяки шкільному вчителеві фізкультури. Боєць на псевдофізрук був з-поміж тих, хто під обстрілом відтягнув поранених у безпечне місце та до прибуття медиків спинив артеріальну кровотечу. Бачите угол лісу? Отам. І таке біліє, якщо взяти чуть-чуть. Да, бачу. Бур'яни. Ото оттуда і був проведено... Чергу по хлопцях. Останній тиждень підвести голову тут не можна. Після ротації з того боку б'ють, каже фізрук, повсякчас, прицільно, професійно. Стоїть бригада Сомалі. Це хлопці, які не дружать трошки з головою, безбашені такі. Ну фанати. Прийшли на одну війну. Тому що у нас дуже посилена пильність. Недавно вони хотіли прорватися там нижче між нами і нашими теж ВОПом другим там. Ну, не дали хлопці. А ще, каже фізрук, новоприбулі бойовики хитрі. Вони бачать нас, а ми бачимо їх. Річ у тім, що місцевість тут, у Верхньотурецькому, вона не є вигідною для жодної зі сторін. Між вогневими точками української армії та бойовиків – чисте поле. Так от терористи останнім часом для того, аби не видавати свої справжні вогневі рубежі, вони висуваються метрів на 50-80 вглиб поля та роблять такі собі тимчасові позиції, відкриваючи вогонь звідти, відволікаючи увагу від справжніх вогневих рубежів. Терористи пам'ятають про перемир'я. І хоча самі його не дотримують, проте певні, припускають військові, що українська армія по них не стрілятиме. На даний час тримаю інструкцію начальника генерального штабу. Так от, нехай вони, такі зухвалі та безстрашні, каже боєць замполіт, знають. Нині на передових позиціях з'явилися офіційні документи, де написано, аби вистрілити, їм більше не потрібен дозвіл командування. Приймаю сам рішення, відкриваємо вогонь, потім доповідаємо. Сьогодні у Верхньотурецькому тихо. Військовики мають час зателефонувати в столичний військовий шпиталь пораненим друзям. Як ти? Нічого, тільки операційний приїхав. Держися там, я розумію, ну. Від всіх привіт тобі. От... Пацанам тоже там привіт. Кріпись. І хоча бійці вижили, того обстрілу боєць Борода терористам ніколи не пробачить. Бо він усе ж втратив друга. Чотирилапого. Пуля в неї кличка. Хороший був пісик. Да, от на цьому місці. І тут оце вона постійно гуляла. І під обстріл попала, це ж тут ми її похоронили. З Донеччини Артем Сорокін, Микола Рищенко та Роман Волинець. Програма «Вікна» СТБ.